Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. В Тернополі відкрили перше в Україні навчальне відділення екстреної медичної допомоги, де студенти-медики вчитимуться надавати першу допомогу. Діти з інвалідністю разом зі своїми батьками долучилися до акції «Повір у себе», під час якої взяли участь у 4 майстер-класах. Круті ігри замість уроків фізкультури. Учні і вчителі 3-ї школи Тернополя взяли участь у всеукраїнському спортивному проєкті, під час якого змагалися в естафетах. Перше в Україні навчальне відділення екстреної медичної допомоги відкрили в Тернополі. Його створили у Тернопільському національному медичному університеті. Парамедики вчитимуть, як надавати екстрену допомогу травмованим. Під час відкриття центру створили симуляцію автопригоди і показали, як треба надавати допомогу. Як це було, дивіться далі у сюжеті. Це подвір'я навчального відділення екстреної медичної допомоги. Тут студенти-парамедики відпрацьовують симульований виклик. За сценарієм сталася аварія. У машині травмована жінка. Шановний, якщо ви не чуєте, не рухайте головою, ми вам зараз зафіксуємо. Доброго дня, пожежник. Місце безпечне. Критична кровотеча. Праве стегно. Прийняла. Ложка готова. Зараз допоможу. Прийняв? Даю. Прийняв, є. Тримай голову. Тримай. Переходить. Є. Раз, два, три. На місці виклику працюють 3 парамедиків. Їм допомагають 2 пожежників. Це навчальний бокс, куди заїжджає карета швидкої допомоги. Тут студенти працюють з манекеном. Переоцінка. Макс, контроль кровотечі. Прийняв. Травмовану доправляють до кімнати для невідкладної допомоги. ДТП, лобове зіткнення, критична кровотеча стегна, відкритий перелом, підозра на внутрішню кровотечу, дали одіоген параоксальної кислоти, 100 мікрограм фентанілу для обезболення і фізрозчин. Добре, я зрозуміла. Концентрація норма. Так, зупинка сталася в 14.45. Чистота вентиляція, чистота технічності відліжка, розряд. Добре. Це зона управління симуляцією. Від кімнати, де працюють лікарі, вона відділена напівпрозорим склом. Викладач може бачити студентів, а студенти – викладача – ні. Я управляю манекеном, тобто я задаю його ритм. Ось там ви бачите монітор пацієнта, показники якого я вивожу тут на комп'ютері. Тобто, як тільки я бачу, що бригада підключила повністю монітор пацієнта, я підключаю монітор. Я бачу, що вони визначають сатурацію пацієнта, я їм включаю сатурацію, яку вони бачать на екрані. Науковий консультант Центру симуляційного навчання Арсен Гудима розповів, для чого створили навчальне відділення екстреної медичної допомоги. Вмерти в приймальному відділенні пацієнту у стані безпосередньої загрози для життя значно легше і швидше, ніж на швидкій допомозі, тому що відділення до цього не готові. І всі лікарні, багатопрофільні лікарні України зараз стоять перед дилемою, як це відділення створити. Їм задача така поставлена. А коли будуть формувати кадровий потенціал для цих відділень, виникне питання їх навчати. Тому ми вперше в Україні створили спеціальний навчальний комплекс для підготовки фахівців з медицини невідкладних станів, які будуть працювати в відділенні екстреної медичної допомоги. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відділення екстреної медичної допомоги – це частина Центру симуляційного навчання, який створили в Тернополі у 2016 році, повідомив ректор медуніверситету Михайло Корда. За його словами, обладнання закупили за кошти університету та німецького фонду Belfast. Скільки коштує відділення, сказати поки що не може. Обвинувачені Сергій Тарандех і Володимир Біляшевич відмовилися давати свідчення у справі про вбивство Віталія Гнатишина, яке сталося біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Сьогодні під час судового засідання в Тернопільському міськрайонному суді заслухали аргументи 2 обвинувачених. Вину у вчиненні злочинів визнаю частково, визнаю факт нанесення ударів, за що прошу вибачення, щиро каюся. Не визнаю вони в частині нанесення ударів та вчинення інших дій з хуліганських мотивів та за наявністю будь-якихось домовлень щодо протиправних дій з іншим обвинуваченим Тарандехом. Не визнаю вони в частині застосування та використання зброї, не визнаю вони в частині зберігання та носіння зброї, не визнаю вони в частині погрози вбивства, оскільки відсутні реальні підстави побою будь-яких погроз. Інші обставини не пригадують від відповіді на додаткові
питання відмовляюся. Я не заперечую цих двох ударів на цю частину на дишку, які вважають за описом документи легкими тілесними ушкодженнями. Тому що, як я вважаю, там не було ні тріщин, ні переломів. Там не ж було все одно на лівій ділянці, на правому підборідку. Тому разом з цим я повністю заперечую інформованим мені як спричинення тяжких умисних ушкоджень, які спричинили смерть. На всі перші питання я давати відповіді не буду. Також суд відхилив клопотання захисників Сергія Терендеха про проведення повторної судмедекспертизи щодо підтвердження причин смерті Віталія Гнатишина. Наступне судове засідання відбудеться 23 грудня. Нагадаю, Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Біляшевича. Сергія Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – це хуліганство, скоєне групою осіб, та умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. І Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї і носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Володимир Біляшевич перебуває під домашнім арештом, Сергій Терендех знаходиться у Чортківському слідчому ізоляторі. Близько 200 осіб взяли участь в акції «Повір у себе, прекрасне в твоїх руках». Про це повідомила співорганізаторка Тетяна Горбоніс. Захід відбувся в Тернопільському обласному театрі «Актора і ляльки». Організували його для сімей, які виховують дітей, в тому числі дітей з інвалідністю. Під час акції учасники взяли участь у 4 майстер-класах, як це було, Діана Ярошенко бачила. Під час акції для дітей провели майстер-класи з виготовлення листівок до Миколая і паперових іграшок. Навчали дітей соціальні працівники та студенти Тернопільського педуніверситету. Зоряна Наліжита з донькою Оленою малювали. Давай зірочку розмалюємо оранжевим кольором. Так? Давай синім розмалюємо ще одну зірочку. Так. Бачиш? Зірочку. Буде одна, буде у нас зірочка оранжева, а друга синя. Її розвиває. Вона постійно в соціумі ходить, не сидить вдома. Її цікаво подивитися на всіх дітей, зібраних тут, подивитися виставу. Також під час акції дітям показали лялькову виставу сестриця Оленка і братик Івасик. Ні, я коза рогата, нахабна і пихата. Знак великої біди. Лідія Олійник розповіла про сюжет вистави. Хлопчик Івасик напився водички, перетворився на козенітка. Мені сподобалася вистава. Мені подобається ця вистава, дуже цікава вистава. За словами співорганізаторки акції Тетяни Горбоніс, на проведення акції з міського бюджету Тернополя виділили 7 тисяч гривень. Цьогоріч у ній взяли участь діти з Тернопільської громади. Мета цього заходу – показати, що в нашому суспільстві є діти, сім'ї, яким потрібно, напевне, трішечки більше уваги. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акцію «Повір у себе, прекрасне в твоїх руках» організували працівники Тернопільського управління у справах сім'ї, молодіжної політики і спорту і Тернопільського міського центру соціальних служб, повідомила його директорка Тетяна Горбоніс. За її словами, на проведення акції з міського бюджету Тернополя виділили 7 тисяч гривень. Цьогоріч захід відбувся в 10-те. Акцію проводять до Міжнародного дня людей з інвалідністю, які відзначають 3 грудня з 1992 року. І далі про спорт. Круті ігри замість уроків фізкультури відбулися у Тернопільській школі номер 3. Це всеукраїнський спортивний проєкт. В естафетах із бігу та стрибків змагалися учні та вчителі. Це 17 педагогів і 40 учнів. За словами вчителя фізкультури Любомира Бенцела, захід організували до 80-річчя школи. Це спортивний зал 3-ї школи. Тут учасники крутих ігор поділились на команди вчителів та учнів. Перед початком змагань роблять розминку. Суддя змагань – учитель фізкультури Любомир Бенцал. За його словами, організували круті ігри, щоб змінити підхід до уроків фізкультури у школі.
Замінити урок фізкультури, він є вже такий заїжджений. Це є щось нове, що замінити урок фізкультури рухливими іграми для дітей. Все взято з програми, навчальної програми, але воно просто використовується як гра. Це є гра, але в кожній грі я повинен бути переможець. Ну, в нас сьогодні свято. Учениця 5 класу Софія Бобровська проходить естафету з м'ячем. Цієї естафети в тому, що нам дають великий м'яч, і нам треба перекочувати через фішки, щоб не зачеркнути її, і правильно потрібно було передати, бо це також буде рахуватися помилкою. Вчителька французької мови Катерина Сагайдак у таких змаганнях бере участь вперше. Змагання спортивні, які допомагають згуртовувати нам дітей. Чесно кажучи, беру в перший раз участь в таких змаганнях. Важко, без тренування важко. Вже я переважно з дітками своїми ходжу до них на уроки, але ми граємо баскетбол. А такого плану змагання ми ще не мали, тому без тренування це не так легко. Учасник команди старшокласників Андрій Гелюх розповідає, чому бере участь в крутих іграх. Я люблю спорт з дитинства, це мені дуже подобається. Ну і була нагода пропустити пару уроків. В команді зібрані самі кращі спортсмени в нашому класі. Ну і думаю, зі школи теж. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Спортивний проєкт «Круті ігри» у 2018 році організували Комітет з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та Українська федерація учнівського спорту, щоб зробити уроки фізкультури сучасними і цікавими, розповів Любомир Бенцев. В Тернополі розпочався третій всеукраїнський волейбольний турнір пам'яті Віктора Гурняка. Відбувається він у спортзалі Тернопільського технічного коледжу. Участь у ньому беруть 7 команд, повідомив керівник фізвиховання Тернопільського технічного коледжу Тарас Когут. За його словами, триватимуть змагання 2 дні на 2 локаціях – у коледжі і в 29-й школі. Сьогодні зіграли 9 ігор, на одній з них побувала наша знімальна група. Це спортивна зала Тернопільського технічного коледжу. Тут о 12-й годині відкрили турнір пам'яті нашого земляка Віктора Гурняка. Присутні вшанували пам'ять Віктора Гурняка хвилиною мовчання. У залі батьки Віктора – Петро і Марія Гурняки. Це світла пам'ять про Віктора, і я дуже дякую їм. Я щаслива, що проводять такі турніри. Віктор був дуже добрий, усміхнений, розумний, щасливий, вольовий, мужній. Далі – жеребкування. Кременець. Дві групи визначились. В першій групі ми технічний коледж Тернопільського національного технічного університету, медичний університет імені Горбачевського і Луцький педагогічний коледж. В другій групі, де проводиться в 29-й школі, буде КДЮ США номер 1, Броди, Кременець і Теребовля. Розпочалася перша гра. На волейбольному майданчику команда Бродівського педагогічного коледжу імені Шашкевича проти Кременецького лісотехнічного коледжу. Перше очко забиває гравець Бродівського педагогічного коледжу. Партія завершується з рахунком 17-25 перемогою кременчан. Я задоволений грою своїх гравців. Ну, є певні недоліки. Ми пропускаємо деякі очки, але ми готувалися до цих змагань. Ми вже втретє беремо участь у цьому турнірі. І ми вже менш-більш знаємо, що можна очікувати від різних команд. І ми підготувалися до цього. І надіюся, що ми переможемо. Ми вже є команда, ми вже зіграли не одну гру. Ми виступали в Луцьку. І я впевнений в своїй команді, що сьогодні ми зможемо зайняти... прийти вперед, фінал. На перших хвилинах другої партії команда Бродівського педагогічного коледжу виривається вперед.
Першість вони не втримали. Партія завершилася за рахунком 25-20 на користь кременчан. Перемогу виборов Кременецький лісотехнічний коледж. Гра завершилася за рахунком 2-0. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завтра змагання розпочнуться о 10-й годині, зіграють 4 гри. Нагородження відбудеться о 15-й годині. Віктор Гурняк був журналістом, фотокореспондентом, членом Пласту. Брав участь у Революції Гідності. Влітку 2014 року добровільно вступив до 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар». 19 жовтня 2014 року загинув під час мінометного обстрілу при спробі вивезти на машині поранених товаришів із поля бою. Це сталося поблизу села Сміле Луганської області. І сьогодні завершився відкритий чемпіонат Тернополя зі спортивної гімнастики серед дівчат 2004-2010 років народження. Відбувся він у дитячо-юнацькій спортшколі номер 2. Сьогодні нагородили 30 спортсменок, учасниць. Загалом участь у змаганнях брали команди із Червонограда, Львова, Хмельницького, Одеси. Про це повідомила головна суддя цих змагань Ірина Гейна. За її словами, це 72 спортсмени, серед них 35 тернополян. Детальніше про це у сюжеті Богдана Буденчука. На колоді виконує вправи 13-річна гімнастка з Тернополя Аліна Літинська. Дівчина 9 років займається легкою атлетикою. Спортсменка набрала 10,7 балів з 15. Я робила наскок маховим боком, переворот вперед, темпове, і фляк назад. Робила фляк назад і впала. Ну, а все решта я зробила добре. В опорному стрибкові учасниці мають дві спроби. За цю вправу 9-річна гімнастка з Хмельницького Евеліна Свентик отримала 13,2 бали. Я виконувала рандат з поворотом. Це коли рандат і ти повертаєшся. Гімнастка Дар'я Цуцуловська приїхала на змагання з Хмельницького. Їй 9 років, у гімнастиці 4 роки. Виконує вправу на брусях. Мені не вдалося зробити пірішмиг. Це коли робиш навстойку і маєш вибити знову в стойку. Вільні вправи виконує Христина Грудецька. Темповий бланш, перша діагональ, друга орнат фляк бланш і третя орнат фляк сальто. Головна суддя цих змагань Ірина Гейна розповіла про чемпіонат. Ці діти проходять 4 снаряди, це називається багатоборство. І по сумі цих оцінок чотирьох снарядів визначається, двох днів, визначається переможець в кожному розряді. Учасниці змагань шикуються для нагородження. Перше місце посіло у віковій групі дівчат 2007 року народження за програмою кандидатка у майстри спорту 12-річна тернополянка Яна Ізб'янська. Мені не вдалося брівно, але там гарна оцінка, а вдалося прыжок опорний. Мені змагання сподобалось і результат теж. Нагороджують медаллю за перше місце Христину Грудецьку. Я набрала 102 бала. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами головної судді змагань Ірини Гейни, відкритий чемпіонат Тернополя зі спортивної гімнастики серед дівчат відбувся в 10-те. І на сьогодні у мене все. Дякую, що були із нами. Я бажаю вам мирного вечора, затишних вихідних і до зустрічі на Суспільному.